ще один законопроект про московську церкву. Ну, сліпому вже видно, що це п'ята московська колона діє антиукраїнське і діє проти і українських військових, і українського суспільства. Давайте поставимо в цій історії крапку. Тим більше, що більшість суспільства вже готова в тому, щоб московська церква називалась московською церквою. А якщо ти українська церква, значить ти маєш підпорядковуватись канонічному православ'ю. Знову ж це не хочуть ніхто робити. Ще один закон.